Обласний конкурс «Міс профтехосвітяночка» проходить в Рівному вже втретє. Аналогів в Україні йому немає. Кравчині, перукарі, дизайнери, закрійники, вишивальниці і не лише демонструють тут свої таланти. Конкурс проходить у чотирьох номінаціях. Перше – це візитна картка, друге – інтерв'ю, і третій – дефіле у вечірній сукні і візитка – презентація. На презентації учасниці рекламували себе як могли. І зовсім не красуня. І чого Вакула так мене кохає? За що? Хоча, оглянувши, видно, що красуня. Очі безкраї сині, як море. Втім, любити себе та хизуватися вродою замало для перемоги, вважає міс профтехосвітяночка 2011 Софія Драганчук. За спеціальністю – дівчина-перукар, але за фахом не працює. Я зараз є фіналісткою конкурсу «Королева Україна» і тому не хочу зараз здобувати собі якусь професію. Стати переможницею мріє і кожна цьогорічна учасниця конкурсу. Для цього демонструють українське брання, власні творчі вміння і залучилися підтримкою друзів. Цього року, звичайно, ажіотаж набагато вищий, що і створює певну інтригу, тому що приїхали дуже гарні команди, підтримки. Гучних овацій для перемоги замало. Журі конкурсу оцінювали дівчат за вміння поводити себе на сцені, ерудованість та творчість. Підхід до організації, ймовірно, і при оцінюванні вже буде складніше, бо учасницями нашого теперішнього конкурсу є вже учасники районних конкурсів, тобто до них вже готуються більш професійно. Хоча наша ідея дещо інша, ніж конкурси краси, бо ми популяризуємо професії робітничі. Так популяризувати робітничі професії організатори конкурсу планують і далі. Тому наступного року теж організують цей конкурс. Анна Яцюк, Володимир Захаров, новини Рівного.